Розпочинається головний вечір на телеканалі ТВ7+. Вітаю вас. І сьогодні ми говоримо про борг природі, внутрішній туризм, премію міського голови для молодіжних активістів, а також День лінії. Ми ж традиційно працюємо у прямому ефірі, маємо гарячу лінію, телефон 068-777-5001. Телефонуйте, доєднуйтеся до нашої розмови, також не забувайте підписуватися на наш телеграм-канал. Ми розпочинаємо з головного на цю мить, отож, в Україні до кінця поточного року відбудеться три етапи підвищення пенсій для різних категорій. Про це повідомляє прес-служба Пенсійного фонду України. З 1 жовтня відбудеться встановлення виплати до 400 гривень особам, яким виповнилося від 75 до 80 років. Мінімальний розмір пенсійної виплати – 2,5 тисячі гривень. Раніше планувалося, що виплати почнуться з 1 липня, проте уряд вирішив відкласти виплати на кінець року. Станом на 1 грудня заплановано підвищення мінімальної пенсії на 80 гривень з 1854 гривень до 1934 гривень. Відповідно, зростуть розміри надбавок та доплат. Крім того, з 1 грудня мінімальна зарплата зросте з 6 до 6,5 тисяч гривень. Відповідно, зросте розмір мінімальної пенсії 65-річним з великим стажем до 2600 гривень. Нагадаємо, що середній розмір пенсії на 1 липня поточного року складав 3779 гривень, а за квартал розмір пенсії зріс на понад 54 гривні або майже на 1,5%. Далі до новин освіти. Отож, цієї осені на початку нового навчального року українські школярі підуть до школи, як і до пандемії коронавірусу, у повноформатному режимі. Про це в ефірі одного з українських телеканалів заявив міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет. Я його зацитую. Отож, COVID-19 вже не такий, яким був на початку. Розвиваються нові штами, які більш активні і більш агресивні. Але на початку навчального року ми розглядаємо ситуацію, коли ще тепло, коли ще немає супутніх сезонних захворювань. Тому що в школу ми підемо в повноформатному режимі, розповів Шкарлет. Міністр також поділився даними щодо кількості вакцинованих проти коронавірусу вчителів, оскільки раніше в міністерстві повідомили, що українські школи зможуть працювати у червоній, помаранчевій та жовтій зонах карантину лише за умови, що 80% персоналу навчальних закладів буде вакциновано проти COVID-19. Якщо брати в середньому, то це приблизно 35%. Але область від області відрізняється надто критично. Наприклад, Київська область – це 90%, Житомирська, Львівська області – понад 55% вакцинованих. Але ці цифри на 15 число кожного місяця. Станом на 15 серпня зріз ми ще не робили. Але Волинська область – менш як 10%, повідомив очільник міністерства. Станом на 9 серпня з України експортовано майже 4 мільйони тонн зернових та зернобобових культур. Про це повідомляє Міністерство аграрної політики та продовольства. За даними Держмедслужби, поточний обсяг зернового експорту на 365 тисяч тонн більший за минулорічний показник на аналогічну дату. Україна розпочала масштабні військові навчання у відповідь на російські. Активні тренування на суші, морі та повітряному просторі розпочалися по всій території України. Україна повинна забезпечити всебічну готовність сил оборони для протидії російській агресії. Про це заявив міністр оборони Андрій Таран, пише прес-служба Міноборони. Треба пам'ятати, що 8 серпня 2008 року, проводячи так звані навчання, Кремль віддав наказ військам вірватися в Грузію. Сьогодні знову навчання, тому ми пильно спостерігаємо за підтекстом російських маневрів та справлянням техніки. Пам'ятаючи, для чого використовує прикриття навчаннями Кремль, ми повинні забезпечити всебічну готовність наших сил оборони до відбиття злочинних планів. І саме це завдання виконують командно-штабні тренування, які почалися сьогодні, йдеться в повідомленні. Активні тренування триватимуть до 13 серпня поточного року. У Хмельницькому взяли під варту чоловіків, які скоїли жорстоке вбивство заради наживи. У квітні на одному з підприємств Хмельницького заради заволодіння грошима та дорогими паладіями струнами було вбито 45-річного охоронця, на тілі якого згодом виявили близько 40 ножових поранень. Правоохоронці затримали двох зловмисників, причетних до вчинення злочинів, які були працівниками виробництва. Оперативники встановили, що зловмисники були обізнані, де саме розташовувався сейф із коштами, а також камери спостереження. Фігуранти були працівниками підприємства, що дозволило їм вигадати ретельний план злочину, інформує хмельницька поліція. Під час проведення обшуків за місцями проживання нападників поліцейські виявили і вилучили речові докази, серед яких частина викрадених грошових коштів. Однак місце зберігання більш значної частини грошей залишилося невстановленим. За результатами опрацювання оперативної інформації, поліцейські відшукали 93 тисячі 600 доларів. Зловмисники наразі перебувають у слідчому ізоляторі, їм загрожує довічне позбавлення волі.
11 серпня у Хмельницькому лунатимуть сирени. Управління з питань цивільного захисту населення та охорони праці Хмельницької міської ради повідомляє, що в середу 11 серпня заплановано проведення комплексної перевірки системи оповіщення цивільного захисту Хмельницької області «Сигнал ВО» із включенням електросирен з 11.25 до 11.30 та мовним супроводом команд. Хмельничан просять безпідставно не хвилюватися, зберігати спокій, а також уникати паніки. Це все з головного на цю мить. І далі ми будемо говорити на тему. Тепер боргуємо ще й природі. Україна використовує більше ресурсів, ніж довкілля може відновити. У нас в гостях Тетяна Виговська, членкиня Всеукраїнської ліги, екологічної ліги, кандидатка біологічних наук, доцентка. Доброго вечора, пані Тетяна. От, власне, в Державній екологічній інспекції заявили, що Україна вже в екологічному боргу. Так, от, власне, це означає, що використовуємо вже навіть більше ресурсів, ніж саме довкілля може відновити. Про це повідомляє фейсбук-сторінка голови Державної екологічної інспекції Андрія Мальованого. Він написав, що з 8 серпня Україна живе в борг у природи. Пані Тетяно, що це означає? Чим це загрожує? Ну, ми, напевно, вже давно розуміємо, що ми неправильно ведемо себе по відношенню до природи. І що ми використовуємо набагато більше ресурсів, ніж мали би використовувати для того, щоб задовольняти свої потреби. І тут якраз потрібно говорити про потреби. Потреби можуть бути обґрунтовані, а потреби можуть бути необґрунтовані. Золото можна добувати для того, щоб це була якась складова якогось складного приладу, а можна золото добувати для того, щоб унітази і батони золоті з нього ліпити. Тому зрозуміло, що якщо раніше, ось, скажімо, наші бабусі, дідусі мали, ну, там, скажімо, нарядів 2-3 для того, щоб на щодень використовувати і на свято, то нині кожна жінка бажає все більше і більше мати одягу, взуття, прикрас, а воно все потребує природних ресурсів. Тому зрозуміло, що ми нині використовуємо набагато більше, ніж мали би використовувати, якщо б думали не тільки про себе, а думали ще про наступні покоління. Починаючи із 70-го року, глобальна мережа екологічного сліду, так звана науково-дослідна організація, певним чином, за певними формулами, підраховує, скільки природних ресурсів витрачається по окремій країні, в світі в цілому, і визначає так званий екологічний борг, який настає тоді, коли та чи інша країна вже використала ресурсів стільки, набагато більше, ніж може відновитись її екосистемами. І ось виходить, що якщо, скажімо, до 70-го року ще земля справлялася з цими навантаженнями, то вже у 29 грудня 70-го року настав той момент, коли виявилося, що ми вже живемо в борг планеті. Що ми використовували ще з 70-го року більше ресурсів, ніж це можна було дозволити собі для того, щоб не порушувати екологічну рівновагу. Що стосується нинішнього року, то ось 8 серпня відзначено, що вже Україна живе в так званий екологічний борг. Що 8 серпня настала та дата, коли ми використали стільки ресурсів, скільки могли би відновитися за цілий рік. Ну, а зрозуміло, що в нас ще попереду багато місяців, і ми вже будемо використовувати те, що не мали би використовувати. Ну, не одні ми такі. Є такі країни, які, ось, наприклад, Індія, не дивлячись на те, що там дуже багато населення, але вони не живуть в екологічний борг. В них, да, за підрахунками ось цієї глобальної мережі екологічного сліду, виявляється, що в Індії нібито природних ресурсів встигають відновитися, при тому, що там така величезна маса населення. А ось така країна, як Австралія, вже в березні виходить на екологічний борг. Ну, ми бачите, в минулому році весь світ вийшов 22 серпня в екологічний борг, а ми в цьому році 8 серпня вийшли в екологічний борг. Що потрібно пам'ятати? Потрібно пам'ятати, що ми, дасть Бог, не останнє покоління на цій планеті.
І ми маємо таким чином себе вести, щоб залишити ще щось своїм дітям і внукам. І тому, на мою думку, в першу чергу потрібно змінювати відношення до природи, і цим мають займатися на всіх рівнях виховного процесу. Починаючи ось з дитячих садочків, ми маємо діткам розповідати, як потрібно себе вести, щоб не шкодити природі, як потрібно себе вести, щоб менше використовувати ресурсів, маючи все те, що нам необхідно. Бо поки що ми працюємо на так зване, вибачте, помийне відро, коли 95% ресурсів іде в відвали, і лише 5% ресурсів ми використовуємо так, що вони йдуть на користь. Те саме повідомлення Андрія Мальованого. Він каже, що аби змінити ситуацію, кожен з нас повинен зменшити свій екологічний слід. Обсяг використаної енергії, води тощо, прості звички, як от раціональне споживання водних та енергетичних ресурсів, зменшення генерування сміття, застосування принципу мінімалізму під час покупок зможуть врятувати наше майбутнє. Власне, він так каже. Пані Тетяно, то що має насправді робити кожен і як так складається? Так, ви говорили про те, що наші бабусі, до прикладу, мали там два наряди, один на свято і один повсякденний, до прикладу, так? І цього було достатньо. То от зараз чому недостатньо? Я не кажу про два, але знаєте, є така ситуація, коли, наприклад, в жінки 180 кватів і немає що вдягнути. Да. Ну це загальне таке правило, що жінці немає що одіти, коли йти в гості. Але ви ж дивіться, зараз в моду йшли гардеробні, а в гардеробні не буде два плаття висіти. Там вони досить так тісненько, і взуття, і все інше, і головні обори, і шуби, і все. Що робити? Ну, звичайно, тут я 101 раз наголошую, що тут потрібно змінювати екологічну свідомість. Змінювати екологічну свідомість можна, звичайно, знову ж таки, виховним процесом, а можна з діяльністю громадських організацій, які би наглядно показували, от що відбувається, коли ти використовуєш набагато більших, наприклад, хутра, чи набагато більше шерсті, чи набагато більше там шкіри використовуєш, скільки тварин при цьому гине. Знаєте, на декого це впливає. Я знаю одну молоду жінку, яка дуже хотіла мати норкову шубу. Але після того, як вона побачила, що роблять з норками, ось, щоб пошити цю шубу, то вона сказала, ніколи в житті більше не захочу навіть думати про цю шубу. Розумієте, якби ми ось так працювали, якби ми це все пояснювали, якби ми наглядно показували. Ось, наприклад, в місті Хмельницькому непоганий приклад, коли дітей агітують ще з шкільної парти правильно сортувати сміття. Я вважаю, це дуже хороший приклад. Тому що діти будуть вчити батьків. Вони не дадуть батькам потім скидати все в одне відро, вони будуть все ж таки сортувати, тому що скажуть, а нам говорили так. Ми такий приклад мали вже, коли в 98-му році була така масована дуже агітаційна кампанія, такої прозвучавшої тоді партії «Зелених». Тоді йшли такі ролики, що діти брали, я знаю це по своїм співробітникам, брали батьків за руки, ввели на виборчі дільниці і примушували голосувати за зелених. Тому що інакше ми всі вимремо, тому що інакше природа загине і так далі. Тобто через дітей на старше покоління можна впливати, я вважаю. І це потрібно робити обов'язково. Раціональне споживання водних та енергетичних ресурсів. Що тут? Ну, що можна сказати? Треба змінювати технології, а технологію не зміниш, просто от захотіли і поміняли технологію. Це треба обладнання змінювати, це треба змінювати, ну, навчати спеціалістів, тому що в нас занадто ресурсно витратні наша промисловість. Ми використовуємо в рази 4-5 більше води на одиницю продукції, ніж в інших країнах. Ми використовуємо енергії набагато більше. Ми матеріалів набагато більше використовуємо на одиницю продукції, ніж інші країни. Це такий, можна сказати, безмежний шлях для вдосконалення. Але поки що я скільки років підряд я слідкую за нашими цими змінами, я особливих таких якихось серйозних на державному рівні змін не помітила. Пане Тетяно, знаєте, здавалося, от що чим більше населення в країні, тим якось має бути більший екологічний борг.
І от коли, знаєте, коли нам сказали, що ми вже от живемо в екологічний борг, здавалося, ну скільки? Ну 40 мільйонів. Так, ну попередні, можливо, навіть цифра ця менша. Менше, і от тому, та сама що багато Індія, за рубежом. І та сама Індія, до прикладу, там в рази більше населення, так? То як так складається? Вони що, швидше відновлюються, не споживають, чи як? Мені важко точно це коментувати, тому що я щось з цим не дуже, просто знайшла таку інформацію, не дуже з цим згодна, знаючи, які там проблеми з водними ресурсами, що там просто біда із чистотою води. Але ось... Якщо глобальна мережа екологічного світу так вважає, значить так воно є. Ну, можливо, все ж таки вони менше споживають. Можливо. От, не можу це прокоментувати так однозначно. Це потрібно вивчати, це питання. Спецкомунтранс Хаменіця. Саме з таким заголовком представники Державної екологічної інспекції в Хмельницькій області на своїй офіційній сторінці оприлюднили допис, в якому закликають комунальне підприємство припинити забруднювати довкілля. У дописі додають, полігон твердих побутових відходів – це екологічна катастрофа. Моя колега там була, отож далі сюжет Ані Омельничук. Держекоінспекція оприлюднила допис, у якому закликає Хмельницьке комунальне підприємство «Спецкомунтранс» не забруднювати довкілля. Цитуємо уривок з тексту. Звертаємось до керівництва ХКП «Спецкомунтранс». Панове, подивіться, до чого призводить ваша бездіяльність. Невже ви не усвідомлюєте масштаби проблеми? Вони набагато більші, ніж можна побачити оком. Токсичний фільтрат сміттєзвалища твердих побутових відходів містить отруйні органічні, неорганічні речовини і важкі метали, які максимально концентруються в нижніх шарах ТПВ, забруднюючи токсинами ґрунт, воду та повітряне середовище. Припиніть забруднювати довкілля. Працівники Держекоінспекції були вимушені написати такий публічний допис, адже на неодноразові звернення керівник спецкомунтрансу не відповідав. Після інспекції озера та виявлення у ньому безлічі шкідливих речовин підприємству було нараховано 54 мільйони гривень штрафу. Це в першу чергу треба ліквідувати скид, а потім вже розбиратися, хто в тому винен. А винні, безумовно, спецкомунтранс, тому що неодноразовими перевірками було доведено, що скид фільтрату відбувається в потічок цей без назви, який бере у підніжжя полігону свій початок. Бачення цієї ситуації з боку Держекоінспекції відоме. А от що з цього приводу кажуть у спецкомунтрансі? Ми поспілкувалися з керівником підприємства. Він розповів, що підприємство не має жодних порушень і припис щодо забруднення озера будуть оскаржувати. Це я вам скажу, з тим, що вони там якоби виявили, да? Ми категорично не згідні. Немає в нас витікання, немає в нас порушень. Ми їхній припис, ми їхнє направлення на перевірку і все остальне ми оскаржуємо, тому що воно є неправдиве і незаконне. Поставити крапку у цій ситуації можна буде лише тоді, кажуть екологи, коли спецкомунтранс або буде відвозити стічні води полігону, або ж побудує очисні станції. Інакше наслідки скиду фільтратів у озеро не передбачувані. Пані Тетяно, така ситуація, і я не я, і хата не моя. Так, от, власне, хто має в цьому випадку бути зацікавленим в збереженні тієї самої екології? І от чому екологічна інспекція має публічно от такі дописи робити, щоб нарешті побачити, хто це робить, і щоб люди це бачили? Ну, я думаю, що екологічна інспекція бачила це і раніше, але не зрозуміло, чому вони раніше на це не звертали увагу. Тому що це проблема не сьогоднішня. Це проблема десятиріч, яка не вирішується. Нікуди не дівався фільтрат, і кудись йому треба було стікати. І ще в 90-х роках вже про це говорили, що є така проблема, що її потрібно вирішувати. Ну, тоді говорили, що там зроблять якісь глиняні замки, які не дозволять витікати цьому фільтрату. Але я так розумію, що цього не було зроблено, тому що всі надіються, що почне працювати підприємство по переробці цих відходів. Всі сподіваються, що буде побудоване на кінець воно, і буде це все відбуватися, і тоді ця проблема вирішиться. Ну, її потрібно вже, видно, тепер вирішувати. І я думаю, що тут потрібно таким чином підходити. Одні законно, я думаю, стверджують, що є порушення, тому що це лабораторні дослідження, їх нікуди не дінеш, вони показують, що є ці забруднення. Люди, які відпочивають на березі озера, на озерній, вони турбуються, тому що, щоб там не говорили, що там не дозволено відпочивати і купатися, але ж, напевно, що все ж таки частина людей використовує його для цього. І тут може вмішатися, я вважаю, оця тепер обласна лабораторна служба, яка раніше називалась СЕС, тепер в них інша назва,
Ну, в них теж є лабораторії. Якщо це пов'язано з здоров'ям людей, а це в першу чергу пов'язано з здоров'ям людей, значить вони повинні взяти проби води, взяти проби цих стоків, які йдуть із цього, підприємства «Спецкомунтранс», провести ці незалежні такі, можна сказати, вже дослідження і поставити крапку в цьому. Якщо це є, то терміново потрібно вирішувати проблему, потрібно збирати цей фільтрат і вивозити його на очисні споруди, а не дозволяти йому стікати в це бідне озеро, яке вимушене методом самоочищення все це потім видаляти. Оце якраз той випадок, коли вже видно екологічний борг дуже помітний. Тому що явно, що вже саме озеро не може з цим нормально справлятися. Тому що там вже спостерігаються процеси евтрофікації, ось, які говорять про те, що органічні стоки туди йдуть. Ну і ще, звичайно, якщо вони визначають там токсичні важкі метали, то тим більше. Ну, але бачите, ситуація в тому, що, наприклад, допоки триватиме судова тяганина, так, страждатиме знову ж таки те озеро, його мешканці і люди, які відпочивають. Це значить, що потрібно виховувати і тих спеціалістів, яких ставлять на чолі таких організацій, як «Спецкомунтранс», як екоінспекція, як екологічне управління. В першу чергу це мають бути чи тих, які керують відділами, наприклад, в екологічному управлінні. Тому що інколи спостерігаєш дуже дивні речі. Людина, яка повинна би займатися тим, щоб вирішувати екологічні проблеми, вона, схоже, інколи хоче їх навіть створювати. Я знаю такі приклади. Так що екологічне виховання і екологічна свідомість мають війти в якісь перевірочні тести, які проходять управлінці, держуправлінці, якщо їх ставлять на чолі ось таких організацій, як ЖКГ у нас, наприклад, це теж дуже важливо, як от «Спецкомунтранс», який відноситься до одного з найбільших забруднювачів в області, разом із нашим Хмельницькцемент, так? Вже забула, як називається Кам'янець-Подільський цементна ця організація. Це найбільші забруднювачі. Ну, вони не тільки тим, що в них ось ці стоки є, ну, всім іншим, але тут потрібно підбирати людей, які керують такими організаціями, щоб відбирати все-таки хоч трохи екологічно свідомих, щоб вони не йшли на порушення. Екологічний борг і природа потрішки змінює ситуацію. Нові звірі, рослини, явища та хвороби – і все це принесуть зміни клімату в Україну. Новий світ може настати вже за 50-100 років. Це не буде завтра чи післязавтра, але це й не буде через століття. Він вимагатиме нових підходів та швидких змін. Готуватися до цього українцям слід вже зараз, йдеться в матеріалі BBC. Як вони змоделювали ситуацію? Тож, 2070 рік, фактично через 50 років, так, Україна. Випаленим степом неподалік від Черкас біжить шакал. Його ледь не наздогнало торнадо, що вирує за кілька кілометрів. За 400 кілометрів на південь в Одесі після кількох місяців без жодної краплини лютує негода. Потужна злива затопила вулиці, потік зносить все на своєму шляху. А шквальний вітер ламає дерева та дахи. Це вже вчетверте за літо. На півночі у столиці триває третій місяць нестерпної спеки. Температура повітря невблаганно підбирається до 40 градусів. Пані Тетяно, за 50 років ніби не настільки багато. Наскільки це реальна картина? Це залежить від нашої поведінки, це залежить від того, як ми будемо все ж таки скорочувати викиди парникових газів, як ми будемо зменшувати ось негативні впливи на всі ресурси планети, наскільки ми будемо співпрацювати, всі країни будуть співпрацювати в тому, щоб цей екологічний борг відсувався, щоб він все пізніше і пізніше був, або його взагалі не було. Тому що інакше, якщо ми будемо таким чином вести себе, як ми ведемо, я маю на увазі, в глобальних масштабах на планеті, то до 30-го року потрібно буде дві таких планети Земля, щоб задовольнити наші зростаючі потреби. Ну, у нас другої планети немає. А в нас її немає. Ми мусимо тут жити і робити все, щоб екологічну рівновагу на планеті зберігати. Тобто, а це реально зробити за цих 50 років? Або принаймні постаратися? Я думаю, що це може бути реально, тому що багато вже хороших змін є. Після Ріо-20 у нас вже було, цього саміту, коли було прийнято порядок денний на 21 століття, вже дуже багато хороших змін є в країнах.
Так що якщо працювати в цьому напрямі і далі, то я сподіваюся, що це можливо.